З метою гарантування соціального захисту військовослужбовців встановлено систему пільг, зокрема щодо першочергового відведення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва, садівництва, городництва, для ведення особистого селянського господарства та гаражного будівництва. Виділення земельних ділянок учасникам АТО та членів сімей загиблих учасників здійснюється на підставі Земельного кодексу України. Органи Держгеокадастру працюють в режимі максимального сприяння учасникам АТО та членам сімей загиблих воїнів в реалізації їх конституційного права на отримання землі в порядку, визначеному законом, на безоплатне отримання у власних земельних ділянок. На виконання розпорядження Кабміну від 19 серпня 2015 року та за окремими дорученнями Держгеокадастру на території Лубінського району було зарезервовано 428 гектар земель державної та комунальної власності, що перебували у землях запасу, які в подальшому можуть бути передані учасникам АТО і членам родин загиблих учасників АТО. Із них 404 гектари – це землі сільськогосподарського призначення державної власності. На сьогоднішній день вільні земельні ділянки, які були зарезервовані, відсутні. Зараз проводиться резервування земельної ділянки на території Бієвецької сільської ради. І спеціалістами нашого управління проводиться робота по резервуванню надалі земельних ділянок для надання учасникам АТО. Скільки учасників АТО звернулося до вас? Скільки ви готові проєктно кошторисної, а проєктно землеустрою, землопорядної документації? Скільки отримано зараз? Значить, на сьогодні, скажіть, будь ласка. На сьогодні до головного управління Держгеокадастру у Полтавській області із зверненням про надання земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства звернулося 333 учасники АТО та 7 членів сімей загиблих військовослужбовців. Управлінням Держгеокадастру у Полтавській області надано 325 дозволів на виготовлення цієї документації на площу близько 650 гектарів. А зараз на розгляді знаходиться 8 заяв і 25 проєктів уже затверджено на сьогодні. У межах населених пунктів 15 учасників АТО отримали дозволи для будівництва і обслуговування житлових будинків 2 і для ведення особистого селянського господарства 13. 25 проєктів вже затвердили. Затвердили, видали, 25. Затвердили і видали. Ну, далі люди реєструють право власності на земельну ділянку. А скільки ви всього зареєстрували атошників право власності? От скільки атошників довели до ума, скажімо так, раніше було 4. Ні, 25 вже затверджених. Це значить, просто їм треба звернутися або до нотаріуса, або в реєстрації. Ні, в тому числі. Повертають документи, помилки. Ну, відповідають, помилки. Обґрунтовано пишуть чому? Ну, там щось ви переробляєте, повертаєте. Трьох різні помилки. Повертають. Зараз знову, це пройшло два роки, ну тоді війна, Путін, Янукович, там проблеми. Зараз пройшло два роки, помилки ті самі, тобто СОП повертають знову якісь, я просто не можу зрозуміти, це причина в чому? Держкадастрі, вас, Путіні, тут в чому взагалі? Хай люди зрозуміють, що у нас відбувається. Значить, прийшли, та ви не роздайте оці проекти, а скажіть хлопцям, всього-навсього, сідай і пиши заяву. Про продовження або про надання дозволу. Ви знаєте, як це сказати? Про надання дозволу. Ви надаєте оцю заяву Ніна Івановна сюди, а не роздаєте. Ми це цей папець до ПЗТ. І на Полтаву ПЗТ. Ви для чого хлопців ганяєте? Та ніхто нікуди не ганяє, ми так і робимо. Ми свій дім працює спеціально. Оці два проєкти. Валентина Миколаївна, зірниць наш, просто вас обняла. Просто вас одняла. Всі інші, ось перелік хлопців, які ви дали документи, їх номера телефону. Ось сейчас учасники АТО сидять. Оце, щоб ви знали, перш за все, що робиться. У хто чому там зацікавлений, я не знаю. Але ви знаєте, оцей безпреділ, мабуть, повинен так і закінчитися нарешті. І в мене море питань до вас, Ніна Івановна, шановна.
Море питань. І мої заступники, і висновники учасників АТО. Ви робите над один механізм роботи. Для чого ми будемо просто стати? Для чого у нас там влада прийшла на крові Майдану? Це підрив цієї влади. І щоб у нас було буріння. А ми збуджені. Атовський синдром. Ви поліграємо, що це вибухова бочка. Або спеціально робиться так, щоб підірвати народ і Україна цього не витримає. Оце на місцях воно робиться, люди добре. Повинен бути порядок. Коли роблять так, що гроші дає, нам закачати ці руки і роби. Або це некомпетентність, або це зволікання, або якісь домовленості. Я не знаю, я просто сьогодні вам всім, учасникам АТО, які представляють, я ж сьогодні не поприходжу, це ж ми домовили, що представники прийшли сюди. Але я вас прошу, Ніна Іванівна, ви, будь ласка, виконуйте свої добросовісно повноваження. Людські стосунки повинні ще не забувайте будь, що ви їх ганяєте сюди, куди. Люди не знають. Люди не знають, для чого ви їх у це ганяєте. Ми нікого не ганяємо. У нас відділ працює спеціально. Ну, найважче, я вам назвала конкретні приклади. Я з цим питанням стикався. У нас 10 атомців, допустимо, на території сільської громади. Для того, щоб погасити це питання, воно не повинно так звучати. Воно повинно бути так. Є у Ліскавцях 20 гектарів землі запасу. Є 10 атомців. От дайте людям оцю землю, так? А документи оформляйте. Рік. Два, три, п'ять, і це воно зникне, розумієте? Отак воно повинно. А так ми з вами не дойдемо. Вони оце будуть зараз бушувати, нічого не мають, ходять туди-сюди, і так далі, так далі. От дайте оцю землю, от два гектарі, а то все. А далі скільки воно буде тягнутися, оця вся документація? Тож і тоді. Хай розробники приносять проєкти, ми все, стартував пілотний проєкт погодження документації, все відправляється, погоджується зараз іншими територіальними органами документація. Приходять висновки. Приносить механізм. Проблема в тому, що вже деякі, вже подочили, отримали землю 2 на 2. Це мене знайомі, тобто вже їх немає, вони не дочекалися, а папери ще гуляють. Такий самий, як і на всі. На підставі розпорядження або рішення органу зацікавлена особа звертається до суб'єкта підприємницької діяльності, до фізичної чи юридичної особи, яка має ліцензію, згідно з договором, укладеним між ними, строк не перевищує 6 місяців. Регулюється з договором і законодавством України. 6 місяців. Ви почули? 6 місяців. Ну, це ж з того часу, коли людина звернулася. Попла я туди часу людину. Скажіть, будь ласка, Ніна Іванівна, до вас зверталися люди, що, я думаю, зверталися, скажіть, скільки звернулося туди, де проєктна документація виготовляється більше пілотів? Ми такої статистики не ведемо. Не ведете? Значить, люди не звертали до вас? Ні. Людина може звернутися до будь-яку організацію. Ні. Чи ну, вони прийшли до вас і так? Чи потім в Закарпатті. А це, будь ласка, які, значить, інженерам оцих... Ми нікому проєктантів інженерам сертифікати на видаючи ваша, лише теж організація. І ви, не як уповноважений орган, Скільки провели з цього питання ініціатив якийсь-небудь, наприклад, що
От оця проєктна організація затягує не рік, а 5 вже років. Були у вас такі ініціативи? Наше управління таких повноважень не має. Розглядали ви? Має? Немає. Це має тільки управління Держгеокадастру в області, відділ експертизи. Там є ви на місці? Ви на місці повинні бути. Ініціатором? Когось ліцензію лишить. Ми таких не маємо. Ви не про те говорите. Щоб лишити ліцензію, треба довести на Горгу область, ініціювати може аж в Україну. На державу вашу ініціатива, яка повинна бути, що та організація виконує, порушує строки, ні, не виконує так, як треба. Ваше не розглядали ситуацію? Ми в господарську діяльність їхню не включаємося жодним чином, ні термінів виконання, ні умов, ні всі. Ми не виконуємо, що вона нічого не включається. Ми саме вашим договором регулюється. Судячи з того попереднього запитання, яке я поставив, я хотів би вам ще одне сказати, я дивлюся дуже знову-таки наголосив, що є цей фермерський спілатор. Скажіть, будь ласка, а чому відмінність, яка процедура виділення земельних ділянок у власність члена фермерського господарства і земель, які перебувають постійно кризового обслуговування цього господарства? Звертайтеся до головного управління і у розмірі частки паю вашої сільської ради, якщо у вас був один колос, якщо два, значить тоді в середньому. На одного члена вам виділюють сімейну ділянку, так у розмірі цієї площі. Далі розробити документацію. Зараз пою. Для ведення ділянного сільськогосподарського виробництва. Якщо на території вашої сільської ради не було створено колишнього КСП, не було розпайовано, тоді і площа буде дорівнює середньому району. Ніна Іванівна, ще таке питання. А хто ви попросив до мене звернутися? З території Миклівської сільської ради. Така ділема. Бабуся оставила йому спадщини земельній парі, 3 гектари, так? Чи маємо право одержувати 2 гектари свій замок? Звичайно, маємо. На фото цивільно-правовими угодами, чи спілкування, немає, звичайно. Питання до Ніни Івановни, ні? Ні, Ніна Івановна, скажіть, будь ласка, скільки гектарів ще не вистачає для ОТО? Чи вистачає всіх? Ні, для цього, щоб так точно сказати, треба знати, скільки учасників АТО у нас не забезпечених. Ми по сільським радам... Ще у вас так, скільки у нас не забезпечених ще учасників АТО? По сільським радам ми зв'язувалися, сільські ради готові своїх. Хорошо, по новому спитання, скільки учасників АТО у нас в районі на сьогоднішній день? На сьогоднішній день посвідчення отримали 157. А звернулось 330. А яка звернулася, тому я понял. Ну я понял. Саме головне, що у нас в районі. Район 157. А в яких сільських радах зараз є вільна земля для учасників АТО? Резервується Києвецьке. Ілеана, можна я вам дам пораду? Я зустрічався з своїм колегою, головою районної ради Полтавського району. Він каже, у нас немає ніяких питань. Раз і землю швидко всі отримують атовці. Може би з їхнім районом прийшли на контакт, і як у них все проходить швидко в Полтавському районі. Він у нас получають. Так, добре, просто я далі не знаю. Я скажу так, що наскільки мені відомо, що Полтавський район – це один із найнезабезпеченіших. Там найвища потреба. Полтавський, Білгородський, Кременчук, місто Полтава і Кременчук. Раз ви видали, забудете, і все, отак. Так що ти поговори до вопроси з будівництвом, ну, під застройку. То же саме, чого не віддати масиву там під кругом, полицю від це поле. Тобто ділити на ці 6 волку, яка ще буде приходити. Тікай хлопці строїться, буде там тикати. Там по гору, тикнуть там цей кар'єр, потім там плата, ще отоді ну, сині там попадемо туди рано і поле. Ну одним те, другим те. А так в Полтавському районі, там так, дали список, прийшли хлопці, ось все, по сьому. Так як є міська, ну це, військове містечко, раз-раз і все. А яке тоді значення має час, виданий вашим управлінням, висновом? Ви видали, як, на яку вагу він у вас час? Ну, кого ж, ну ви проєкти пишете. Яке значення має висновом? Ви даєте висновом? На проєктну документацію. Ну, а чому тоді повертається після вашого висновку на доопрацювання? Ну, і може... Якщо ви проаналізувалися, чому він на повторно вертається? Щось десь не допрацювали?
чи спеціаліста, чи хтось не додивився, що у висновку написано, що все відповідає, а назад повернулася до нас. Ну, після висновку ще може бути експертиза, якщо вона передбачена законом. Ну, з експертизи теж часто повертаємо. Ну, багато, ну, давайте, тут ще експертизи не було, але це просто коректно, що не працювали. Тут ще експертизи немає, висновок є, а вже головна управління держорганізації каже, що там зовсім. Вони пишуть зауваження. Так правильно, так правильно. Так передує ваш висновок, якого тут немає цих зауважень. А головне, що ви пишете зауваження. Ну, ви про які? Про ці проекти, де продовжені, де... Де ну, я ж не можу своїм висновком продовжити. Так, каже, що вона не пойма швидко. Леонід Іванович, можна питати до вас, скільки, будь ласка, скільки воїнам не достає зараз участки? Ну, це, хоч я вам сказати, вертається, п'ята вернулася, і шоста хвиля, там 9 осіб і 20, десь 3 для 30 осіб. А скільки гектарів резервується, пати? Не хватить. А що ж нам робити ще про? 50 гектарів. Будемо ще розробити. Деякі пішли по контракту, і було 5 бойових дій. Для добавки людей. А невикористані паї не йдуть, так? Ні, на жаль. Не йдуть. Вони можуть бути витребувані в будь-який час. Є керівники підприємств, фермера, які за це спасибі, які знають важливість цього питання. І набирають людей вчасно, то на їхню користь розторгають договори, виготовляють документи для них і забирають в оренду, така домовленість. І я думаю, що шлях якраз по вирішенню питання, шановні, щоб я вам про це говорила і зараз скажу, що ви, будь ласка, ініціюйте теж отаке. Товариство з обмеженою відповідальністю «Унира» за проект-сервіс виконує всі витязами порядних робіт з 2004 року по місті Рудни та Рубинському районі. Тобто виготовлення технічної документації землеустрою, розробка проєктів землеустрою, встановлення і відновлення меж земельних ділянок на території місцевості, також виготовлення XML-файлів. За 2015 рік в нашу організацію звернулися 23 громадяни з проханням виготовити проєкти землеустрою щодо конкретної земельної ділянки. І з них було 9 громадян учасників АТО. Із цих 9 проєктів, 2 проєкти були особливо цінні землі, і вони були проводили обов'язкову державну експертизу головного управління Держгеокадастру. За 10 місяців 2016 року звернулися 69 громадян, із них 57 громадян учасників АТО. З 57 проєктів землеустрою на теперішній час 15 проєктів знаходяться в порталі на затвердження. 8 проєктів вже затверджені, це по моїй інформації. 15 проєктів готовимо на обов'язкову державну експертизу, бо там виявлені особливо цінні землі. 7 проєктів знаходяться в роботі, 5 проєктів на погодженні у громадян і 7 проєктів знаходяться на погодженні в управлінні Держгеокадастру в Рубинському районі. Немає самого зразка проєкту землеустрою, який його хоче бачити в Полтаві, в якому новому, в якому місці повинен бути. Рекомендації повинні, які розроблені повинні бути. А ви ж перша була, якщо... Скажіть, будь ласка, до вас звертаються, значить, люди. Ви заключаєте з ними договори на виконання? У договорі вказані терміни 6 місяців. 6 місяців. Вони тоді оплачують, так? Після оплати приступаємо до виконання. І ви приступаєте до виконання. Проєкт 2500 і може бути 1700. Це в цьому році. Володимир Іванович пишеться. Що є? Все це є. Запитання, будь ласка, Шершенко. Я представник Шершенської соціальної сфери. 28 у нас. А було 31? Було 30. Було 30 чоловік. Двом виготовили технічну документацію з горем пополам за 6 років. Ну нам 28, так до сьогоднішнього дня. Але ви звернулися, ви конкретно, начальник міліції, прокуратура. У 4 жовтня 2011 року звернулися всі 28 чоловік. Нам 4 жовтня сказали, ми 7 жовтня заплатили гроші. Договір у вас є? Договір нам сказали, тільки показали і забрали. Добре, нам показали заборону. Добра немає. На руках. Може, начальник міліції звертайте, щоб з вами не звертатися. Добре, нас немає. Ми
квитанції є. Квитанції є. Є всі квитанції, що шість раз ми возили, Світлану Іванівну шість раз возили в Полтаву. І весь час звертається ця технічна документація. Ми запитуємо. Скажіть, будь ласка, чи це ваша некомпетентність? Чи що ж це таке? Чого це до цього часу? Я говорила особисто з Світланою Іванівною і казала, якби мені це так весь час надоїдали, я б безкоштовно зробила людям. Ви уявляєте, 28 чоловік, скільки разів ми вас спробували? Це з 2011 року до 2013 ми мовчали до 2013. З 2013 року ми почали розкручувати цю ситуацію. Шість разів повезли Світлану Іванівну, а потім говоримо, так скільки ж ми раз возитимемо? Раз ви помилки допускаєте, на кожній роботі, хто допускає помилки, то він за свої ж кошти виправляє. Виправляйте ви за свої кошти. Світлана Іванівна мені говорить, жіночко, почекайте, моя мама 5 років оформляла, і ви 5 років почекайте. Дочекались 5 років. Тепер уже на 6-й пішло. 1 вересня, говорить, ми точно вам привеземо вже технічну документацію. Телефоную 1 вересня, знову повернули. Кажу, так поясніть чому. Дві технічні документації для двох чоловік ви зробили. У нас вже 3 чоловіки померли. Ми не можемо до цього. Рудіван Васильович покійний так і не дочекався технічної документації. Ми запитуємо, коли ж ви будете нам працювати, коли ви нам зробите, які помилки? Ми беремо технічну документацію, звіряємо тим двом чоловікам, що ви дали, і нашу. Звіряємо все точно. Вони однакові, абсолютно. То, що все воно робилося в одній програмі, розумієте? Все воно робилося в один день. Питання на портаві, чого 2 затвердили, а 28 ні. Я тільки, понімаєте, тільки в цьому році їздила 3 рази в 5 і 6 чинськими проєктами. Так, а чому? А ви їм говорите про те, що у вас тут такі проблеми. Чому? Говорю їм, так. Я їм говорю. Вони сказали, стаття 50. Я кажу, підожіть. Ну я вас дуже прошу, дайте мені зразок проєкта, який ви хочете його бути. Невже ви думаєте, що мені подобається ці люди, що 5 років до мене дзвонять, розумієте? Так само я людина. Чи мені хотілося б по мене дзвонити до так? Ну чого ж ви тобі сказали так? Якщо по 4 тисячі ти збереш усі, по 4 тисячі, то тоді буде виготовлена вам технічна документація на друге. Це ж не вона вам сказала. Ну, більше я вам такого казати не буду, хорошо? Раз ви так все розумієте. Ні, так я розумію я. А де я можу взяти? Я пенсіонер. Юлія Михайловна, ти шукай сказати, як я пенсію отримаю. Ви заплатили. Я можу 4 тисячі отдати. Ви заплатили повністю, платили ще й по 4 тисячі. Так. Світлана Іванівна. А в нас там ті. Скажіть, будь ласка. А це люди до мене, а ці всі звернулися. І всі пенсіонери. Пенсіонери мене визвали туди, у Шевченку приїхала. Скажіть, будь ласка, Світлана Іванівна. Сертифікати ваші інженера коли отримали? У 2013 році. У 2013 році. Значить, що нам виходить робити? От скажіть, ініціювати, щоб у вас ліквідували ваші сертифікати, ваші інженера втратили все. Або ж, ми зараз, ви, будь ласка, ось є Володимир Іванович, ось прокуратура, пишіть звернення, у вас є чеки. Є. За кримінальна справа. Чи кримінальна чи пана Володимира? Ми коли звернулися, Світлана Іванівна сказала, що я сама собі хазяїн і якої справи на мене немає. Зверніться до правоохоронних органів. Подайте все пакет документів. І от хай Світлана Іванівна там відповідає. Хто не затвердив, чого? Я думаю, що впровадження це може прискорить хоч щось де-небудь. Хоч якісь подвижки будуть у нашій спільній діяльності. Світлана Іванівна. І такого безпреділу на території просто немерено. Світлана Іванівна. І ви телефона, до речі, не берете? Я беру. Не берете ви, Світлана Іванівна, телефон? Я беру телефон. Ви тоді, як ми вас шукаємо через ваш стаціонарний, ви тоді передзвоните зовсім стороннього телефона. І це зрозуміло тепер, чому так робите. Я завжди беру. Значить, Світлана Іванівна, ми будемо прізвища називати. Нам, Світлана Іванівна, мене конкретно, першого заступника це стосується, розумієте? Владі. Якщо у вас одинакові проєкти, одинакові, ваші пропустили 28 днів, чому ви не обратились в суд? Чому ви не обратились в суд? Я вчора сказав. Що ви сюди назад возите? Я не розумію, чесно кажучи. Ну що там, які ошибки? Так ви ж розумієте, якщо я обращуся в суд, вони мене сидять прямо сьогодні. Ви ж розумієте? В смислі?
тисячі дякую. Та перестаньте ви думати. Що я вже кажу, відео буде 28, щоб вас не з'їли. Подайте в суд на этот геокадастр і все. В чому проблема? Абсолютно ніякої проблеми. Эта проблема решается в течение одного месяца. Тоді нам порядок. Здесь милиция не нужна. Пане Іванівна, ну ви не маєте ніякого права ні юридичного, ні морального за людей брати гроші додатково. Ви взяли гроші за виконання надані послуги. Ви зробили послуги, будь ласка, відповідайте. Я думаю, що питання це знайде край і вам будуть виводити документи. Світлана Іванівна. Я гроші з них не беру і не збираю брати. Я їм просто туди сказали, що для цього треба. Я їм сказала, я вам не буду. Пане Іванівна, ви зараз це не озвучуєте, будь ласка. Ви зараз це реально на статтю ще наговорите. Я вам просто говорю серйозно, хотіть їх в суд, или віддайте людям деньги і проєкти. Якщо ви можете проєкти, то ви організуєте. Ви пишете, що зволікають затвердження проєкту, так? Пишете. І ми пишемо такі. Світлана Іванівна. Телебачення вас знімають. Так що, значить, оце хай люди знають безпреділ оцей, який відбувається. Оце безпреділ. А ви проєкти отримаєте, люди добрі, нікуди не їдьте. До вас приїдуть і привезуть додому, нікуди більше не їдьте.